Вакцинуватися чи жити за правилами локдауну? У червоній зоні карантину вже 5 областей. Медичне обладнання, озброєння та боєприпаси. Військо отримало нову партію технічної допомоги від США. Розібрали, перевезли і встановили на новому місці. Дві старовинні буковинські хати – тепер експонати музею. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні 9,5 тисяч нових інфікувань коронавірусом за добу. Шпитали понад 3 тисячі хворих. Від ускладнень напередодні померли 177 людей. А за весь час пандемії ковід забрав життя 60 800 українців. Повністю вакциновані нині майже 6,5 мільйонів громадян. У червоній зоні карантину вже 5 областей України – Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська і Запорізька. Там під забороною робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, ТРЦ і непродовольчих ринків. Скасовані масові заходи. Обмежень можна уникнути лише за умови 100% вакцинації персоналу і відвідувачів. Посилений карантин сьогодні у Львові школярів відправили на двотижневі канікули, а усім закладам дозволили працювати лише за умови імунізації персоналу. У львівські театри, філармонію, орган зали і галереї можна зайти тільки з сертифікатом вакцинації чи негативним ПЛР-тестом. Кількість відвідувачів не більше 50% від загального числа місць. В Україні створили 900 мобільних бригад для контролю за дотриманням карантинних вимог. Про це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. У їхньому складі будуть правоохоронці та працівники Держспоживслужби, перевірятимуть носіння масок і сертифікати про вакцинацію. В разі порушення правил проведуть роз'яснювальну роботу і складуть адмінпротокол. Сумний рекорд за добовим приростом хворих на коронавірус у Росії. Напередодні там інфікувалися майже 34,5 тисячі людей. Це максимум за пандемію. З такими показниками Росія піднялася на другу сходинку за кількістю нових випадків у світі. Перевищує тільки Великобританія. У п'ятірку країн з найбільшим поширенням коронавірусної інфекції також входять Туреччина, Сполучені Штати та Індія. Україна у цьому списку восьма. Загалом у світі за добу COVID-19 підхопили понад 300 тисяч людей, близько 4 тисяч померли. Вакцинуватися не лише проти ковіду, а й проти грипу, закликають медики. Той нікуди, кажуть, не подівся. І якщо торік грип стримали локдауни, цьогоріч українцям загрожують щонайменше 4 штами. Але щеплюватися люди не квапляться. Як відрізнити ковід від грипу і чи можна одночасно вакцинуватися від обох? Про це далі. Кількість пацієнтів, які мають грип А, потихеньку нарощується. Що півтора року майже все населення було в ізоляції. Торік і зовсім обійшлося без сезонної епідемії грипу. А цієї зими маємо всі шанси надолужити втрачене. У Всесвітній організації охорони здоров'я спрогнозували, що на території України циркулюватимуть 4 штами грипу. Вікторія, Камбоджа – типу А, Вашингтон та Пхукет – типу Б. Перші два – найагресивніші. Із важким перебігом і можуть викликати енцефаліт. У групі ризику – діти до 5 років, вагітні, люди літнього віку та ті, хто мають хронічні захворювання. Знайомі мені переболіли грипом, дуже тяжкій формі. Ну, а стосовно вакцинації проти грипу, чи колись вакцинувалися, щепилися? Ні, проти грипу ні. Відрізнити грип від ковіду доволі складно, кажуть медики. Бо ті мають схожу симптоматику – лихоманка, інтоксикація, слабкість у м'язах, кашель і головний біль. Та їх не треба плутати. Збудники інфекції різні, тож занедужати ними можна одночасно. Ми можемо лікувати грип, у нас є препарати, які специфічно впливають на перебіг грипу. Але краще всього, звичайно, мати щеплення. Ми можемо вакцину проти грипу вводити в один день із будь-яким інтервалом з вакцинами проти COVID-19. Щороку щеплення проти грипу роблять близько 20 мільйонам німців. Цієї осені уряд закупив вакцину з запасом – приблизно 30 мільйонів доз. Адже інфекціоністи попереджають – нині, коли країна послаблює карантинні обмеження, кількість хворих на грип може істотно зрости. Минулий рік був особливим. Завдяки маскам, дотриманню соціальної дистанції, люди майже не хворіли на грип. Якщо люди хворітимуть і на коронавірус, і на грип, це буде великим навантаженням на нашу медичну систему. І, звісно, загрожуватиме іншим пацієнтам, яким теж потрібні медики та лікарняні місця.
Вакцинуватися проти грипу лікарі радять до середини листопада. В Україні є понад 1 000 000 доз вакцини проти цієї недуги. Щеплення переважно платне. У приватних клініках за укол беруть від 700 до 1000 гривень. Ярина Марків, Володимир Самчук, телеканал «Інтер». На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Незаконні збройні формування вели вогонь у напрямку Луганського та Кримського зі станкових і протитанкових гранатометів. А неподалік Талаківки накривали українські позиції ще й із зі стрілецької зброї. Наші захисники дали гідну відсіч, втрат серед армійців немає. ОБСЄ зупинила свою спостережну місію на Донеччині після протесту поблизу штаб-квартири в контрольованому бойовиками Донецьку. Голова місії заявив, що зробили це з міркувань безпеки. Мовляв, протестувальники заблокували вхід до готелю, де базуються спостерігачі. Нагадаю, минулого тижня українські армійці схопили чоловіка, який під приводом розмінування території вів розвідку поблизу Золотого. Пізніше виявилося, що вивідувач, громадянин Росії Андрій Косяк, він брав участь в обстрілі позицій Збройних сил. Окупанти вимагають звільнення затриманого, мовляв, він був членом СЦКК, спільного центру контролю і координації. На Луганщині робота місії ОБСЄ триває. Україна отримала чергову партію технічної допомоги для Збройних сил від уряду США. Це медичне обладнання, озброєння, боєприпаси та засоби радіолокаційного спостереження. Авантаж прибув у рамках угоди, укладеної під час нещодавнього візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Загальна сума безпекової допомоги від Америки – 60 мільйонів доларів. Це на додачу до раніше погодженого обсягу в розмірі 250 мільйонів доларів. Загалом із 2014 року США підтримали матеріально-технічну Україну на суму понад 2 мільярди доларів. І додаткова допомога Вашингтона свідчить про непорушне стратегічне партнерство між державами. З метою досягнення повної взаємосумісності Збройних сил України із країнами-членами НАТО, Кабінетом міністрів України погоджено та підтримано ініціативу президента України щодо постачання медичного майна та озброєння із боєприпасами. Станом на сьогодні здійснюється розвантаження другої партії товарів, які надійшли в межах даної угоди. Затримали через 5 років. Українські спецслужби викрили банду озброєних нападників на інкасаторів. 2016-го вони скоїли серію злочинів у Запоріжжі. Чоловіків було 7, 2 застрелили під час одного з пограбувань, ще 2 затримали згодом, а решта весь цей час переховувалася. Де саме і як на них вийшли спецслужби, розкаже Анна Камінєва. Ці кадри відзняті у липні 2016 року. Тоді на Маріупольській трасі невідомі в камуфляжі розстріляли інкасаторський автомобіль. Силовики знали про підготовку нападу. Між нападниками і правоохоронцями виникла перестрілка. Там пройшов бой, настоящий бой з применением оружия і з тої, і з другої сторони. Со сторони правоохоронних органів ніяких жертв нет. 4 здорові хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську, хорошу форму, добротну. Вийшли прямо перед автомобілем, інкасаторська машина змушена була зупинитись. Після цього вони спробували відкрити цей автомобіль, здійснили постріл в скло. Оскільки автомобіль броньований, скло втримало кулю і не пробило її. Треба віддати належне, інкасатори не розгубилися, врубили задній хід. І почали відхід. Всього, за даними СБУ, в банді було 7 членів. 2 загинули у 2016-му, ще 2 затримали пізніше. Решта – 3. Усі ці 5 років переховувалися в Донецькій області та продовжували грабувати. Вони використовували документи прикриття. Зокрема, на імена загиблих бійців та військовослужбовців, які звільнилися зі служби. В ході силової спецоперації СБУ зловмисників затримали. Наразі щодо них обирається міра запобіжного заходу та проводяться дії, щоб притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до їх протиправної діяльності. Учасники банди були добре озброєні. Під час обшуків у них виявили вогнепальну зброю та ручні гранати. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». День донорства і трансплантації органів напередодні відзначав світ. Трансплантації в Україні стали доступнішими, відколи запрацював закон про пересадження органів від неродинного донора. Та чи легко їх отримати і з якими проблемами стикаються пацієнти, знає Олена Логінова.
Це Лада та Валентина. Вони пацієнтки Інституту Шалімова. І їм неймовірно пощастило. Обидві вони отримали нові нирки. А шанс на повноцінне життя жінкам подарували родичі посмертного донора. Дали згоду на пересадку органів. Це мій другий день народження. Чувствую себе зараз добре. Я знаю, що багато людей дуже довго чекають цього. І для них це дуже важливо. А нам так повезло. Інститут Шалімова вже другий рік бере участь в пілотному проєкті з трансплантації. З початку року в медзакладі провели 34 пересадки нирок, 19 печінки та 2 серця. І ця цифра майже вдвічі більше, ніж минулоріч. Всі операції фінансуються з держбюджету. Є можливість пересаджувати серце, печень, почки, легкі, поджелудочну железу. Два роки назад це взагалі стояло, і до того моменту, поки не був прийнятий закон. Пересадку органів в Україні розблокував закон про трансплантацію, ухвалений депутатами у 2019-му. Операції стали проводити у провідних інститутах та лікарнях. Потребуючих нових органів щороку близько 5 тисяч українців. Та через брак донорів покривається лише 15% від потреби. Поки що регіональні центри, вони в більшості своїй не готові до процедури постановки смерті мозку. Не готові до організації заборів органів після цієї постановки. Це юридичні аспекти, включаються аспекти психологічні, потрібна розмова з родичами. Це дуже непростий етап. Суспільство ще не готове. Тобто в більшості випадків потенційного донування родичі згоди не дають. В листі очікування інституту на нові органи зараз понад 1000 пацієнтів. Усі ці люди чекають на нирки, серце, печінку і вірять, що доля їм цей шанс подарує. Олена Логінова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Влада Білорусі вислала з країни посла Франції офіційного пояснення. Такого рішення Мінськ не надає, але ЗМІ пишуть, що Ніколя де Лакост, який обійняв посаду після у 2020-му, ніколи не зустрічався з самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком і не вручав йому вірчу граму. Також він відкрито критикував режим Лукашенко за порушення прав людини. Раніше з Білорусі вислали посла Латвії та цілу низку європейських дипломатів. На Гаїті викрали 16 американців і одного канадця. Це були християнські місіонери разом з родинами. Вони прямували автобусом до аеропорту серед зниклих жінки і діти. За даними «Нью-Йорк Таймс», до викрадення причетна одна з банд, які орудують на Гаїті. Після вбивства президента Жовенеля Моїза влітку кримінальні групи контролюють половину столиці Порто-Пренс. У Каліфорнії з'ясували ймовірну причину розливу нафти в океані. Великий контейнеровоз під час негоди зачепив якорем нафтогін, що пролягає на дні від бурової платформи. За словами представників нафтовидобувної компанії, трубу сунуло на понад 30 метрів. Слідчі з'ясовують усі обставини інциденту та водночас перевіряють інші судна. Аварія, що спричинила екологічну катастрофу, сталася на початку жовтня. У воду потрапили понад 400 тонн нафти. Унаслідок уздовж узбережжя загинули морські тварини, а пляжі почорніли від мазуту. Південь Індії потерпає від повені через тривалі зливи. Місцеві річки вийшли з берегів, подекуди сталися зсуви ґрунту. У штаті Керала стихія вже забрала життя щонайменше 26 людей. Затоплено будинки та сільськогосподарські угіддя, а влада розпочала евакуацію. 4 роки тому у цьому штаті внаслідок повені загинуло понад 400 жителів. Майже 200 тисяч змушені були покинути свої домівки. Вчора було 4 суви з пагорбу позаду мене. Уся вода, все, що там було, ринуло вниз. 5 крамничок тут внизу геть чисто змило. Схил поряд із нашим домом не витримав. Було багато руйнувань і втрат. Будинок знесло, дітей знесло. Вода затопила наші домівки. Ось тому нас евакуювали. На Канарах 5-й тиждень триває виверження вулкану Кумбер-В'єха. Будь-яких ознак, що воно невдовзі закінчиться, немає, кажуть фахівці. Напередодні на острові Ла-Пальма відбулися зо півсотні підземних поштовхів. Найпотужніший був магнітудою 4,3. Через попіл від вулкану скасовані авіарейси, потоки лави вже спустошили понад 700 гектарів землі, зруйновані майже 2 тисячі будинків. Зі своїх домівок виїхали близько 7 тисяч жителів.
У В'єтнамі жінка створює унікальні картини за допомогою шовкових клаптиків. Усі свої роботи присвячує рідній країні. На те, щоб її талант помітили, пішов не один десяток років. І нині витвори мисткині вже коштують кілька тисяч доларів. Катерина Кравець продовжить. У цій захаращеній кімнаті в Ханої 61-річна Тран Ханьхук створює свої незвичні картини-аплікації. Вже 40 років її надихає одна єдина тема – в'єтнамські пейзажі. Усі мої роботи – це поєднання пристрасті і краси, яку я побачила, подорожуючи країною. Я хочу розповісти про свою любов до В'єтнаму за допомогою матерії, показати всю неповторність нашої батьківщини. Щоб відтворити яскраві кольори рідного краю, жінка пускає на шмаття шовкові шалики або тканину, яку використовує для жіночого національного вбрання – аозай. На полотні усе закріплює клеєм. Для моїх аплікацій потрібні сотні дрібних деталей, тому я не можу дозволити собі у цій кімнаті кондиціонер або вентилятор, адже все вмить розлетиться. Тож мушу терпіти спеку і задуху, коли працюю тут лише я і тканина. Упродовж багатьох років займатися улюбленою справою мисткиня могла лише вночі. У день ходила на роботу, щоб прогодувати себе. Доля посміхнулася у 2000-му, коли один з її витворів придбав американський колекціонер. А вже за 10 років жінку почали регулярно запрошувати на різноманітні виставки. Я просто вражена. Тут є чимало пейзажів, які нагадують мені моє рідне містечко, пробуджують теплі спогади і почуття. Нині картини в'єтнамської художниці коштують від 1 до 5 тисяч доларів. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Туреччина послабить вимоги для медичних туристів. Усім, хто приймає прямо до країни на лікування, надаватимуть візу впродовж 48 годин. Потрібно лише мати направлення в будь-яку медустанову країни. У такий спосіб турецька влада збирається розвивати оздоровчий туризм. Наразі на лікування до Туреччини їдуть з Європи, зокрема, з України, Близького Сходу та Африки. У великій мечеті Мекки дозволили не дотримуватися соціальної дистанції. Однак до молитви пліч-опліч допускають лише повністю вакцинованих вірян. Також маска залишається обов'язковою вимогою. Від серпня влада країни дозволила здійснювати прощу щепленим іноземцям. Паломництво – друге після нафти джерело доходів королівства. Щороку воно приносить країні мільярди доларів. У Берліні 3,5 тисячі правоохоронців штурмували покинутий будинок сквот, щоб виселити звідти безхатків. Ті ж бурляли у поліціянтів пляшки і каміння. За півсотні силовиків зазнали поранень, з них двоє. У критичному стані під час штурму затримано 76 людей. Виселити намагалися 38 безхатченків. Раніше на їхню підтримку у столиці відбулася багатотисячна демонстрація. 200 людей роздяглися задля порятунку Мертвого моря. Масштабну фотосесію за участі моделей від 19 до 70 років влаштував американський фотограф Спенсер Тунік. Тіла учасників арт-проєкту пофарбували у біле, як символ стовпів солі, а вся колона людей шокувалася, ніби труби, що живить найсолоніше море світу. Своєю роботою митець хоче привернути увагу до проблеми висихання Мертвого моря, яке щороку зменшується на метр. Усе через видобування мінералів і глобальне потепління. Ми прибули сюди, щоб привернути увагу до Мертвого моря, яке зникає з багатьох культурних, економічних, політичних причин. І це не цікавить суспільство. Але це насправді важливий скарб Близького Сходу. І він зникне, якщо ми не будемо діяти вже зараз. Тому для нас було так важливо взяти участь у цьому провокативному арт-шоу. В Італії правоохоронці проводили рейд на фермі, де вирощували канабіс і виявили схованку із замороженими тушками сонця. Гризуни схожі на білок. За словами захисників природи, запечених тваринок полюбляють подавати на бенкетах, організованих мафіозним кланом Ндрагента в Калабрії. Браконьєри спеціально виловлюють соню в місцевому національному парку. Все знайдене конфіскували, затримали трьох людей. Хутряна столиця України. Так називають Тисменицю, що на Прикарпатті. За Радянського Союзу там працювало одне із найбільших хутропереробних підприємств. З часом воно занепало, бізнес почали активно розвивати малі підприємці. Нині
За кушнірство взявся ледь не весь місцевий люд. Але замість українського хутра у Тисмениці здебільшого продають китайський крам. Чому? Розкаже Жанна Дучак. Біля в'їзду в місто зустрічаємося з Богданом Степановичем. Перше хутро взяв до рук ще у 17. Спершу обробляв сиру шкіру, згодом доріс до директора фабрики. Каже, на початку 60-х на хутрофірмі працювало практично все місто. Шили кролячі шапки та кожухи із овечої шкіри. Продукція розліталася по всьому Радянському Союзу. До 10 мільйонів у рік шкіру кролика заготовлялося. І в таких в СССР було 33 хутрових підприємства. І наша Тисмениця була перша в трійці. Наприкінці 80-х, початку 90-х, коли у фабрику прийшли німецько-голландські інвестиції, зарплатам робітників могли позазрити навіть у столиці. Вся продукція – це виключно елітні хутряні вироби, йшли на експорт. Німці казали, ми платимо нашим українським робочим так само, як німецьким. У нас в 92-му році люди заробляли $150. Той час, 92-му році, $150 – це були величезні гроші. Але так тривало недовго. Через недосконалість тодішнього законодавства іноземці з Тисменця швидко пішли, а легендарна хутрофірма збанкрутувала. Ті з місцевих, які опанували нову технологію виробництва і пошиття хутра, згодом і самі дома почали шити такий одяг. Наприклад, пан Микола вже більше 20 років має власний хутряний бізнес. Невеличкий швейний цех та магазин з елітним хутром. Загалом по місту їх більше 200, але парадокс, місцевої продукції в них з кожним роком дедалі менше. Найбільшою бідою кушнірі називають китайську контрабанду. Що Китаю багато, навіть ті самі Тисменці. Навіщо їхати в Тисменці, а тут Китай? За приблизними підрахунками, китайського одягу нині в Тисменці більше 80%. Вона є короткошовна, опушена, якісна. А Китай він має довгу ось цю шпильку, сама вичинка і велика різниця. Тому китайський одяг набагато дешевший. Різниця доходить до десятки тисяч гривень. Та кушнірство – це не лише дорогі хутра і шалені заробітки, землі – небезпечні хімікати. Адже під час обробки сирої шкіри використовуються різні спеціальні розчини. Вони можуть десятиліттями зберігатися в землі і викликати рак. І замість утилізації все це роками скидалося у місцеві річки. Вся таблиця Менделєєва в тих хімікатах. І свинець. Все. Тяжкий метал. Сьогодні в Тисменці немає питної води. Водогін проклали аж за 15 кілометрів з Івано-Франківська. А ще нині в місті чи на найвищій в області показник захворюваності на рак. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер. У музеї «Просто неба» в Чернівцях уперше за 35 років поповнення – дві старовинні буковинські хати, яким понад 100 років. Їх розібрали, привезли і знову встановили на новому місці. А тоді влаштували новосілля. Нові об'єкти в Чернівецькому музеї «Просто неба» – свідчення етнічного розмаїття регіону. Першу хату, гуцульську, привезли з буковинських Карпат, другу – із румунського села в Підгір'ї. Обом понад 100 років. Історики об'їздили півобласті, перш ніж знайти автентичні будинки. Зазвичай такі хати вже ніхто не живе в таких хатах, вони вже самі по собі доживають віку. І ми доказуємо людям, що це історія, що це наші витоки, що це наша традиція, її треба зберегти. За буковинською традицією влаштували входини, тобто новосілля. Спершу гостей приймали біля гуцульської хати. Її скомпонували з кількох будинків із різних сіл. А одній зі стін понад 200 років. Пан Микола сьогодні – господар обійстя. У гірській хаті має бути перша за все одна скриня до їди, а друга для одяжі, такої, яка пролюдна. Завжди була піч для жінки, бо вона мусила пекти хліб, вона мусила дітям їсти, зварити. Не менш важливу роль у побуті гуцулів відігравав ткацький верстат. Тут ткали лижники, ткали різні запаски і так далі. Ліжко, дерев'яні, простя, сіно. Гуцульські садиби будували зі смереки, без жодного цвяха. Хата невелика, на дві кімнати. Одна – мала господарське призначення, в іншій, де піч, готували їсти та спали. Проживало тут, скажімо, три сім'ї, і це було. І дітей куча, і було по 16 чоловік, скажімо, в такій кімнаті. А це хата, у якій мешкали буковинські румуни. Також із дерева, проте інтер'єр дещо інший, ніж у гуцулів. А для цього чоловіка будинок не просто музейний об'єкт, у ньому проживала його прабабуся.
Воспоминания детства. Там когда-то раньше, во время, когда румынская власть тут была, там был магазин у них был. У музеї «Просто небо», крім споглядання предметів давнини, відвідувачі зможуть і поласувати буковинськими стравами. Ми будемо, як на Буковині годиться, замащувати піч, пригощати гостей, туристів. Тобто це буде об'єкт діючий, і експозиційний, і діючий. Навколо хат планують облаштувати автентичні обійстя з огорожею, криницею та стодолами. До слова, на нові об'єкти не витратили жодної бюджетної гривні, допомогли меценати. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 17:40. Вдалого понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».